В день Різдва Христового ми прийшли у ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила, і зійшла зірниця Божого дитяти, і про це ми хочемо всім вам розказати, українцям нашим побажати волі, щоб скосили дружньо бур'яни у полі, а потім зорали і заволочили, і зерно добротнє в землю положили. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажемо дружньо: Христос рождається.